пам'ять та відкрити пам'ятну дошку юній поетесі, члену Національної спілки письменників України, учениці нашої школи Олександрі Бурбелу. Маючи Божий дар слова, Олександра за свої 15 років встигла дуже багато. Серед нас присутні близькі і рідні Саші, Бев Світлана Володимирівна, тато Сергій Михайлович, дідусь Володимир Якович, улюблена тітка Витко Вікторія Володимирівна, заслужений журналіст України, головний редактор літературно-мистецького журналу «Поділля. Вінницький край» Вадим Миколайович Вітковський та дует «Розмай» Ігор Шубер та Галина Кузьменко. 1 січня 1998 році у нашій рідній Вінниці народилася Олександра Бурбело. Вона була дивовижною дівчинкою. З 2005 року Саша навчалася у школі номер 26. Вчилася легко і з захопленням, була відмінницею. Батьки дивувались, як їй вдається все встигати. Писала картини, вишивала бісером, захоплювалась фотографією, зібрала колекцію мінералів. Окрім улюблених предметів гуманітарного циклу, любила біологію, астрономію, математикою. Мріяла стати письменницею. Була веселою, товариською, життєрадісною і допитливою дівчинкою. Мала багато друзів. Хотіла знати про все на світі. А 26-та школа є тим місцем, де Сашенька зміцнила свої крила, злетівши на гору Парнас. Рідна школа. Читає Кащіцина Ліза. Опа. Світла нема. Шкільне життя – відкрита книга. Гортаю перші сторінки, читаю трепетно в ній стиха, старанно списані рядки. Ось перші приклади, задачі, підручників, звабливий світ, учнівські радощі дитячі, а школа – ніби зори літ. І перша вчителька, що вчила усіх серйозності, добру, а слів її велична сила, що окриляла дітвору. Усе це в книзі розгортаю листки в мереживо шкільне. Нові далекі небокраї в країну знань ведуть мене. Вклонімось низько ж рідній школі, вона у кожного своя. Вона твоє родинне коло дітей і вчителів, сім'я. Слово надається директору закладу Козаченку Віталію Івановичу. Доброго дня, шановна громада. У нас сьогодні справді, інакше ніяк не скажеш, як урочистий день. Мені дуже приємно, що ми можемо проводити сьогодні таку акцію, відкривати пам'ятник дитині, яка в своїх 15 років стала членом Національної спілки поетів та письменників України. Але говорити патетично і поетично на фоні попереднього віршу, ну це буде зовсім некоректно. Тому, з вашого дозволу, шановні діти, я хочу висловити і буду висловлювати слова вдячності насамперед батькам нашої Олександри, бо дали вони з Божої милості нам торкнутися її таланту, її генії. Я буду дякувати Володимиру Яковичу, дідусеві Олександри, бо завдяки йому ми і маємо фонд віршів, маємо велику кількість книжок, і завдяки йому, як оригінатору, сьогодні відкривається прекрасна дошка пам'яті і шани нашій учениці. Я буду дякувати Вадиму Миколайовичу, відомому, знаному вінницькому письменнику, який долучився до розробки і сьогоднішнього дійства. Я знаю, що його заслуга в тому, Вадима Миколайовича, перепрошую, заслуга в тому, що завдяки саме його старанням Олександра стала і є нині дійсним членом спілки, Національної спілки поетів України. Я буду дякувати вінницьким депутатам, які
як це буває, досить таке нечасто, але вони не жаліли своїх коштів для того, щоб сьогодні ми могли відкрити дошку пам'яті і слави нашій учениці. Я буду дякувати вам, шановні діти, бо кожного разу, дивлячись на цю дошку, будете розуміти, що перед вами відкривається прекрасний світ Олександри, і будете, повинні намагатися створити в своєму житті таке саме прекрасне, як творила юна поетеса. Дякую всім присутнім. Право відкрити пам'ятну дошку надається президентові школи Кулісних Анастасії та Дудинчику Максиму. Доброго дня, шановні друзі! Всі ми в нашому житті на когось рівняємося, з когось беремо приклад і тягнемося до когось. Раніше це люди старшого покоління пам'ятають, це були піонери герої, зараз це є козаки українські, є герої АТО вже, зовсім юні хлопці і дівчата. Олександра Бурбело з цієї когорти якраз, тому що вона прожила не велике життя, але зробила надзвичайно багато, деякому не вистачає життя там довголітнього, щоб зробити те, що зробила ця дівчинка. Взагалі вона унікальне явище в українській літературі тим, що з 1961 року жодного поета чи письменника не було прийнято у спілку письменників посмертно. В 61-му році було зроблено виняток лише для трьох поетів, які загинули на війні в Великій Вітчизняній. Це Леонід Левицький, Петро Артеменко і Володимир Полаєнко. Про перших двох я написав окремі книжки і видав їх ще за радянський час. Коли я почув цю історію від Володимира Яковича, дідусь такий героїчний, треба сказати, в моїй пам'яті зразу сплили оці випадки 61-го року, з якими я був добре обізнаний тоді. Чому пішли на порушення статуту письменницького? Тому що вирішили отак вшанувати поетів, які віддали життя за перемогу. І у своїй рекомендації, я один з трьох, який написав рекомендацію у спілку письменників Олександрі, я провів паралель між нею і тим випадком і написав, що дитина, на жаль, померла досить таки юною і не змогла в зв'язку з ранньою смертю і молодим віком захищати батьківщину, але за неї це робили тато і мама, які воювали в Айдарі. І до моєї радості і до радості нас всіх спілка письменників через такий величезний проміжок часу знов зробила порушення і майже одноголосно, лише хтось один утримався. А так всі члени приймальної комісії проголосували за те, що вона стала членом спілки письменників. Олександра Сашенька, вона, як ми знаємо з її біографії, вона цінувала кожну годину і кожну хвилину свого життя і не тільки. І повинні жити так, як жила вона.
Разом з родиною Саші Бурбело журнал «Вінницький край» заснував з наступного року Всеукраїнську літературну премію імені Олександра Бурбело, яка буде вручатися переможцям конкурсу. Це мають бути автори до 16-літнього віку, тобто молоді автори, це школярі. І тут я хочу звернутися особливо до викладачів. Ви знаєте, особливо викладачів української мови і літератури, що є люди, є діти, які пробують писати. Можливо, батьки їхні не звертають на це уваги, вважають це якимось там дитячими забавами. Будь ласка, зробіть так, щоб вони стали відомі нам. Ми, як селекціонери літературні, будемо відбирати, і, можливо, саме з вашої школи якийсь хлопчик чи дівчинка стануть першим лауреатом премії імені Бурбело, яка буде оголошена в наступному році, десь до дня її народження, десь наприкінці грудня. Премія, літературна премія – це найвище пошанування, вважається, в літературних колах автора, тому що декому не вистачає життя, я кажу, довголітнього, щоб премія літературна була, тим паче всеукраїнська, названа і його іменем. Я написав листи і голові облдержадміністрації, і голові обласної ради окремі, де повідомив про заснування цієї премії, просив, щоб через каналами нашого державного управління, обласного управління освіти, це стало відомо в кожній школі села, міст і районів, для того, щоб взяти в цьому участь. А поки що мобілізовуйте сили, беріть Саші приклад, вічна її пам'ять, ми все будемо робити для того, щоб пропагувати творчість цієї дівчинки, яка є унікальною постаттю в українській літературі. Олександра Бурбело – член Союзу обдарованої молоді 2011 року. Її портфоліо – більше 50 грамот, дипломів, сертифікатів, подяк, похвальних листів за успіх у навчанні та творчості. Її нагороджували в Україні, Білорусі, Росії та США. Ошатність любого поділля, хоч нагорода усієї країни, сповнює серце захопленням і радістю, тому тему рідного краю Саша не могла оминути. Її поезія потрібна читачеві. Вона стане вірною супутницею, підтримує найскладніші хвилини життя. Її твори стосуються сьогодення та порушують важливі соціальні проблеми сучасної України. У творчості Олександри проявляється гостре почуття патріотизму, яке у неї від батьків. Коли розпочалися сумнозвісні події на сході нашої країни, вони не залишилися осторонь. Обоє пішли на передову лінію у складі добровольчого батальйону «Айдар» відстоювати незалежність нашої України. А зараз продовжують підтримувати зв'язок із своїми побратимами як волонтери. У книзі «Воїни світла» серед сотні авторів фронтових поезій розміщено вірші Олександра Бурбело. Цю книгу виготовляють волонтери та передають бійцям у зону АТО. Так поети, серед яких і Олександра, вносять свій вклад у захист батьківщини. Молитва за Україну читає Юрченко Марія. Люблю свій край, у ньому все для мене. Садів, букети, ліс і океан, шепоче щось про давній таємний, аж дослухається обабічнього лан. У золоті достигли пшениці, ще не зернинка, тайне життя, шепочуть колосочки яснолиці, мов охоронці, щастя майбуття. На теренах святої України, величної держави між держав, твоєї і моєї батьківщини, тож працею її ім'я прослав, щоб ми були у ній не просто діти, а цвіт її і плем'я молоде. Довкола ж неї стільки того світу, такої, як вона, нема ніде. Гіркий полин, але душа світліє, коли його зустрінеш край доріг, гінки тополі, наші наче мрії, верба розкішна, вічний оберіг. Росте така висока і розлога, заходжу в ті, як у священний храм. Здається, вона молиться до Бога, щоб в Україні було добре нам. І я свою молитву долучаю за Україну, що в світах одна, така квітуча й пишна, наче з раю. Для нас усіх дарована вона. Саме ці рядочки.
Саме ці рядочки, які вже тепер стали піснею, викорбовані на меморіальній дошці, що встановлена на житловому будинку, де проживала Саша. Розуміння, підтримка і понад усе любов рідних та близьких для талановитої вінничанки Олександри Брубело – це така потужна, продуктивна енергія, яка надихала її на творчість, відкривала світ у літературу. Світлана Володимирівна, Сергій Михайлович, Володимир Якович, маємо унікальну нагоду запросити кожного із вас до слова і подарувати ваші розповіді про Сашеньку для нас. Дорогі друзі, вчителі, діти, я хочу вам подякувати, перш за все те, що ви робите для моєї доньки, тому що дійсно це надзвичайно важливо, оскільки поки живе пам'ять про людину, живе її слово, поки живе вона. От. Я хочу сказати, що оця ідея з книжкою меморіальної дошки, вона ну так ніби підсказана самою Сашою. Насправді, тому що Сашенька, вона відносилася до книжки дуже так трепетно, як до святині, як до самого-самого вищого подарунку, який може бути дарований людині. І зараз, сьогодні, коли у вас свято, я хочу подякувати за те, що ви продовжуєте читати і поезію, і твори Олександра Брубело, за те, що її слово звучить у вашому храмі, в школі, в цьому навчальному закладі, яким надзвичайно пишалася Сашенька, тому що вона знала, що 26-та школа – це дійсно школа, яка, ім'я якої звучить на всю Україну, що тут навчаються справжні патріоти своєї держави. І сьогодні, коли у нас звучать і її вірші, і пісні в наших серцях, я хочу сказати її словами. Свої пісні дарую всім на радість, на добру долю, на кохання цвіт, щоб не торкнулась вас, як Саша заздрість, щоб ви жили щасливих сотню літ. Дякую вам. Доброго дня. Я теж хочу всім подякувати і викладачам, і дітям, і поетам, і композиторам. Дякую вам, щиро дякую за поширення творчості Сашуні. Сашуня писала в своїх віршах про доброту, і ця доброта повинна ширитися всім світом, щоб в усьому світі був мир, злагода, порядок і мирне небо. Сашенька, про неї я хочу що сказати, вона дуже любила енциклопедичні знання і всі свої знання черпала з книг. Вона вивчала кожну рослинку, кожну поведінку, кожної тваринки, рослинки, будь-чого, що описано в енциклопедії. Вона просто мала унікальну пам'ять і мені здається, що це дало дуже великий поштовх її творчості. А ще діти, ті творчі особистості з вас, приймайте участь в різних конкурсах. Це може бути літературні, спортивні, різного плану, поетичні конкурси. Ці конкурси дуже надихають на творчість в майбутньому. Щасти вам усім. Дякую. Дорогі діти, я маю честь бути тіткою Сашеньки. Я хочу перш за все подякувати школі і сказати, що Саша відбулася як письменниця. Ну, завдяки таким талановитим вчителям, які працюють в цій школі, завдяки їх турботі, підтримці, розумінню, вони надихали її на творчість, вони підшукували її різні конкурси, вони завжди підтримували всі її починання. І те, що вона творила, вона завжди сподівалася на оцінку своїх вчителів. І за це їм всім вам великий земний уклін. Хочу сказати, що Саша була надзвичайно талановитою дівчинкою. Вона завжди працювала сумлінно і в цьому знаходила і радість, і відпочинок. Творче для неї було життя. І ми, домашні, підтягувались до того її рівня. От
поспілкуємося з нею, і вже самі якось от, самим хочеться щось створити, щось зробити корисне в цьому житті. От. Зараз нам без неї дуже важко, тому що оцей її, оцю її підтримку, оцю її таку ідейність, її от, такий якийсь Божий дар, ми можемо зараз читати тільки в її книгах. І тільки завдяки тому, що вона залишила отакий після себе серйозне літературне надбання, серйозні літературні твори, от, ми можемо ще якось триматися на цьому світі і намагатися робити і цей світ кращим, і якось спілкуватися, триматися. Я хочу побажати кожному учневі вірити в свої сили, тому що немає того, чого ви не можете досягти. Потрібно вірити в краще, потрібно знати, що всі цілі, які ви перед собою поставите, ви обов'язково досягнете. Я бажаю вам успіхів, я бажаю вам натхнення, і долучайтеся, пишіть свої твори, подавайте на конкурс Олександра Буслана. Дуже дякую. Для поетичної творчості Олександри властива пісенність. Її віршовні рядки пливуть сторінками книг, як весняні струмочки. Сьогодні, завдяки композитору Ігорю Шуберту, прозвучать пісні на вірші Олександри Бурбелла. Пам'ятаю, а пам'ятаю,
країну мріями крилата, бо крилатий мріями народ, кожна тут оселя, кожна хата сповнена усіх земних чеснот. Україна, матінко ласкава, привертаєш нас своїх дітей. У тобі багатство наша слава, так ти вічне правило просте. Не знайти нам щастя і столиця, за кордоном рідної землі. Гляню земляків прилітні лиця, всі усмінці, всі богатирі. Чорнобродні, навіть веселі, гумарно українці і рідня. Будь господарем своїй оселі, не ходи світами на вбання. Тут роботи аж по самі вінця, все добряму цьому дати лад. Найтроящі світі українці, а країна в нас підучий сад. Українці піснею багаті, і тому все нам до снаги, що серця усіх такі крилаті, і благословляють нас боги. Будь громадянином України, оце справжнє щастя на віку. Все твоє ці вернуть від калини, де красу побачити таку. Будь громадянином України, оце справжнє щастя на віку. Все твоє ці вернуть від калини, де красу побачити таку. Своєю любов'ю до рідної землі, своїми мріями здійснити, які залишила нам. Тож хай продовжує у своїх творах дивоквіта на теренах України. Герої не вмирають. Саме імена українських героїв зірками осяють терени незалежної України. У нашому закладі ми продовжуємо традицію вшанування пам'яті і слави героїв Дмитра Майгороди і День пам'яті Олександра Горбела. Шановні друзі! Бережімо світлі зерна творчості Олександри у її книгах та вдячних серцях. Дякуємо за увагу. Зв'язатися з Вікторією Володимирівною. А що саме? Ну, фотографії я хотіла би теж. Що, зробити фотографію? Ні, ну просто на флешку перекинути. Чи... Так в неї, так, да, в неї. В неї буде Вікторія Володимирівна. Так, да, з нею.
А, ну дітки теж. У нас є багато дітей, вони шили. Ми першого числа будемо в автовій залі, скоріш за все. Чудово. Чудово.